нашою для того, щоб звучали дослідження, звучала вищувалася якість, підвищувалося звичайні якості у освіті в університеті. Ми збираємося, щороку говоримо, і хочеться зараз зосередитися на якихось конкретних результатах наших попередніх розмов. Зокрема, минулого року пані Світлана Чкалова висвітлювала доповідь про питання публічної доброчесності і ролі бібліотеки. Тому я дуже багато не зосереджуватися не буду, це роль розпочивити. Кожна бібліотека обирає свої інструменти, робить свою роль в цьому загальному сценарії, і ці ролі можуть різнитися, десь їх буде, десь інструментів буде обрано більше, менше, це залежить від зусиль, від вбудованості, готовності вбудовуватися бібліотеки цей процес. Тож зосереджуся дійсно на конкретних результатах. Яка ж ситуація в КПІ Ігоря Сікорського в питаннях розвитку формування культури академічної доброчесності студентів, викладачів? Наразі в університеті діє кодекс честі, який діє з 2015 року, і кожен студент, кожен викладач має з ним ознайомитися і позначити свою підтримку цього документу в електронній системі, і всі студенти викладачі це роблять. По-друге, в університеті певні структурні підрозділи вже роблять ЗУПА, здійснюють активну перевірку академічних текстів на ознаки плагіату. Зокрема, здійснюється також перевірка дисертацій на ознаки плагіату. Але вже вище баночка, так тепер ліпше. Але це все такі окремі компоненти, окремі кроки, окремі маленькі сценарії, які не дуже поєднані в такий єдиний сценарій. Тобто синергія не завжди є, не завжди присутня. І як говорив Сергій Жадан, пишучи, розповідаючи про свій вірш «Сніг», що от хотілося мені написати вірш про сніг. Я, їдучи дорогою до Харкова, виписував якісь от слова, які зливалися, але не зливалися вони в єдиному. Вони були розрізненими на окремі компоненти, потрібна була слина, щоб то все з'єднати. І цією слиною стала любов. Бібліотеки, кожна ж бібліотека університетська, вона любить цей заклад, хоче дбати про якість, і вона шукає ось ті компоненти, шукає ось ті оту слину, на допомогу якої процес наукової комунікації буде приєднано. Ну і зокрема, в контексті питання академічної доброчесності бібліотека як драйвер якісних змін в своєму університеті вона може бути тією слиною, тим координатором, який поєднає всі ці компоненти. Тому що Світлівський технічний університет така масштабна структура, поєднати ці комунікаційні процеси розрізнені. Їх досить складно, але це дуже треба. У 2016 році в університеті було створено робочу групу з питань академічної доброчесності. І бібліотека стала, в бібліотеці відбуваються зміни, вони драйвуються зміни. Цілком логічно, що бібліотека ініціювала і долучила, не просто включилася, вбудувалася, вона ще й стала координатором цього процесу. Директор бібліотеки очолює робочу групу, до якої включилися бібліотекарі, юристи, викладачі, науковці. І от, власне, вони є активними акторами, вони є сценаристами цього всього процесу. А тепер конкретно по тих же інструментах, які обрали бібліотеку. Зрозуміло, вона координатор, вона ніби основний сценарист. Але які ж ролі вона для себе прописала? Ну, одна з таких найпростіших і водночас складних ролей – це роль консультанта, постійного консультанта, здійснення підтримка постійного процесу, консультування з найрізноманітніших питань, які стосуються академічної доброчесності. Ви бачите, що спектр цих питань дуже такий різний і часом в цьому контексті бібліотекар постійно має підвищувати свою компетентність, питання бувають не зовсім такими часом нетривіальними, і відповіді на них складно шукати. В бібліотеку йдуть усі і не просто
що таке доброчесність, що таке плагіат як прояв економічної доброчесності, як його виявити, як його характеризувати, які системи для цього існують. Часом питають про рівень оригінальності текстів історичних, окремо юридичних роботах і так далі. І відповіді на все це бібліотекарі потрібно знати. Тож ми постійно в процесі підтягуємо і світ, і ми намагаємося також відповідати на всі ці питання. А також один з результатів діяльності робочої групи, власне діяльності бібліотеки, стало створення і лобіювання наказу про забезпечення функціонування системи запобігання економічного плагіату в університеті. Бібліотека тестувала на базі бібліотеки, відбувалося тестування різних систем перевірки академічних текстів на ознаки плагіату. І наразі в процесі погодження про систему запобігання плагіату в академічних текстах працівників та здобувачів вищої освіти університету. І бібліотека також формує і підтримує базу контактів відповідальних за перевірку академічних текстів на ознаку плагіату усіх в різних структурних підрозділах. І бібліотека також є однією з тих відповідальних осіб, зокрема на перевірку монографії, навчальних посібників, підручників, наприклад. От бібліотека тут виступає відповідальною особою, яка здійснюватиме цей процес. Як це буде відбуватися, зараз трішечки також розповім. Щодо цього окремого заходу в межах формування культури академічної доброчесності, як перевірка академічних текстів на ознаки плагіату, бібліотека здійснює адміністрування університетського аккаунту в системі виявлення збігів ідентичності схожості. А бібліотека надає консультації, координує, організовує різноманітні освітні заходи для відповідальних осіб різних структурних підрозділів. Вона формує внутрішню формує це голосно, поки що сказано, вона підходить до формування внутрішньої бази для перевірки академічних текстів на ознаки плагіату. І, як я вже зазначила, вона буде відповідати за технічну перевірку, не за експертну, а саме за технічну частину перевірки монографії підручників навчальних посібників на плагіат. Які ж академічні тексти підлягають обов'язковій перевірці на ознаки плагіату? Було визначено в університеті, у нас керівники робіт, це атестаційні роботи на здобуття ступені бакалавра міністра, це дисертаційні роботи на здобуття відповідних ступенів, монографії підручники навчальні посібники, які рекомендуються до видання вчених рад університету, це навчальні посібники, які мають авторський текст, тобто є автор, а не просто упорядний подач. І рукописи статистики, це доповіді, які подаються на загальна схема перевірки академічних текстів на плагіат вона виглядає наступним чином. Зрозуміло, що в кожному конкретному випадку від того, який це академічний текст, вона буде трішечки змінюватися, залежно від того, хто буде здійснювати експертну оцінку. Тут основне питання, бо зрозуміло, що за атестаційні роботи буде відповідати за технічну перевірку відповідальні від кафедри, а далі за експертну оцінку відповідати, власне, керівник, науковий керівник чи консультант. Якщо мова йде про монографії, підручники, навчальні посібники за перевірку технічну, який взяла на себе відповідальність бібліотека, то після здійснення перевірки відповідальної особи передають далі результати звіту подібності на кафедру, де вони будуть обговорюватися і буде прийматися надалі рішення про передачу і про подання для подальшого розгляду цих матеріалів на вчені раді комітету, де буде прийматися рішення про подання до другу цих питань подання або навпаки. Позитивним результатом, звичайно, є допуск або не допуск, допуск. Позитивним результатом завжди є допуск до захисту роботи або до роботи надалі. Окрім того, що бібліотека долучається активно до таких технічної перевірки і координує роботу в цьому напрямку академічних текстів на плагіат, бібліотека також долучається, включається в процеси досліджень, різноманітних досліджень тієї ситуації, яка є в університеті. І, зокрема, цього року було проведено
історії соціум плюс, результати якого, попередні результати, я трішечки зараз спробую озвучити, вони мені вельми цікавими, як на мене. Бібліотека тут також долучалася активно до розробки цього опитувальника, до поширення анкети, власне, через іменні свої комунікаційні канали тощо. Проміжні результати наразі я говорю про аналіз відповідей понад 470 респондентів. У нас там на сьогодні за другу участь. Надалі дослідження продовжується, але вже певні висновки, оприклад, ці результати працьовані, на основі можна вже робити якісь такі попередні висновки. А повні результати вони будуть надалі оприлюднені на сайті університету, на сайті бібліотеки, в нашому електронному матеріалі. На питання, наскільки респондентам відомо про наступні складові політики університету, дотримані принципів та правил академічної доброчесності, відповіді от розділилися наступним чином, що про те, що в університеті буде обов'язково впроваджуватися дисципліна основи академічного письма, а на деяких, до речі, факультетах вона вже частково викладається. Власне, більшість респондентів зазначили, як ви бачите, що не дуже їм про все відомо. Так що знову бібліотека може для себе визначити напрямок, де будуватися більш суттєво. Потрібно депозиції потрібно посилити. Щодо перевірки академічних текстів на ознаки плагіату, тут респонденти теж не дуже однозначні, але частини про це відомо, вони ви знаєте, до того всього готові. І далі, знову ж таки, щодо ознайомлення з принципами та положеннями кодексу честі, я зазначала на початку доповіді, що усі студенти і науково-педагогічні працівники, і наукові працівники, вони знайомляться з цим кодексом, і обов'язково ставлять про то відмітку своє. Власне, побачимо, що про те, що просто познайомитися, того всього недостатньо. Насправді, щоб академічна доброчесність була не просто працюючим терміном, а ось цей кодекс, він працював, слова честь, справедливість, повага, вони стали вашими моїми. Це все має пропуститися крізь призму свого «я». Я буду дотримуватися правил цитування і включати у свої роботи у список використаних джерел, тільки ті джерела, які я використовувала. Я в готовному стані буду обирати джерело для публікації, щоб потім нікого не звинувачувати. Я припускаю, що я щось не знаю, але я звернуся до фахівця, який це знає, і не пропущу за тих вимог. Чи вважаєте, це питання я дуже люблю, чи вважаєте ви доцільним перевірку академічних текстів на плагіат? Ми бачимо, що більшість респондентів вважають це доцільним, але відкрию вам малесенький секрет, якого я не повідомила на початку мови про це дослідження. 400 з невеличким хвостиком то студенти, і лише 30 з хвостиком то викладачі. Так от подивіться, більшість викладачів переконані, що академічні тексти, продуковані науковцями, науково-педагогічними працівниками, обов'язково треба перевірити на плагіат. Щодо своїх власних робіт, в них там є певні сумніви. Але науковці перевірити обов'язково. Наскільки поширені серед ваших однокурсників колег наступні прояви поведінки, мова йде про різні порушення академічної недоброчесності, про різні прояви академічної недоброчесності, і саме плагіат, компіляцію, парафраз, представлені суміші різних аргументів без належного цитування тощо. Власне, от картина виглядає наступним чином. Найбільш такою поширеною формою порушення академічної доброчесності студенти вважають саме плагіат. Перепрошую. Найбільш поширено, дуже поширено. Це парафраз, це представлення суміші власних запозичень. І це на третьому місці у нас внесення незначних правок у скопійований матеріал, тобто заміна порядку слів тощо. І найменш поширеною формою академічної доброчесності якраз вважають саме плагіат. Найменш поширена форма. А які ж санкції щодо студентів у разі виявлення і доведення факту плагіату можна застосовувати? Тут бачите, студенти до себе
далі, бо вони, звісно, не вдавалися до різноманітних порушення академічної доброчесності. На зарахування роботи теж значний відсоток вважають доцільним. А от відрахування з університету лише 24 особи з 475 вважають такою справедливою карою за академічну недоброчесність. А тепер дивіться інша ситуація. А що ж вони вигадали викладачам? Якщо в роботі науково-педагогічних працівників виявлено плагіат, то респонденти вважають, що їм би догадно наголосити було добре, провести профілактичну бесіду, позбавити наукових ступенів і публічно присоромити. Ось так. Ну там вже далі звільнення з університету — це дуже радикальний захід, і тут меншість, як повторюю. Не зарахувати роботи ще одна людина, а от позбавити ступені з обов'язково. І публічно осоромлені. Щодо наступного з дослідження, отже, з дослідженнями, от коротко, власне, поки що все, але надалі воно продовжується. Це лише попередні результати, і будемо слідкувати, то, можливо, будуть результати вже більш... то будуть результати до наступних поговорень, на наступних наших зустрічах. Наступний захід, до якого включається бібліотека, це викладання модулів курсу з академічного письма. І ми бачимо ціле коло питань, експертом з яких насправді може бути бібліотека. Ну і вона вже наразі є і долучається до того всього. Це, зокрема, тематика авторського права, відкритої науки, відкритої освіти, поширення даних досліджень і, звичайно, оформлення посилань та цитуванням в різноманітних видах наукових робіт. Зокрема, щодо тематики оформлення посилань цитувань, це дійсно наша така рідна сфера, і наразі дозволено цитувати є близько там понад, напевно, 6 тисяч посилань, кожне видання використовує свій стиль, в кожних видах робіт дозволені ті чи інші стилі, але міжнародних стилів цитування дуже багато, і кожен собі може обрати до душі саме те, що він хоче, бібліотека навчить, як це зробити правильно. Ну, безпошенятно не могло, то було. Одним із напрямків, також наступною ролью, наступним напрямком, до яких долучається бібліотека, це дискусії з академічної доброчесності, але ось тут, що би я хотіла зазначити, говорячи про позитивні кроки, треба бути відвертими, чесними і не забувати про якийсь негативний досвід. І теж, напевно, потрібно озвучувати, це буде по-чесному. Так от, говорячи про дискусії в студентському середовищі з питання академічної доброчесності, хочу зазначити, що тут є певний негативний досвід. З тих дискусій, які ми організовували спільно з американськими радами, і на які приїздили студенти з інших університетів для того, щоб поділитися досвідом, а як же впроваджується, як же студенти долучаються, зокрема, до процесу формування академічної доброчесності в студентському середовищі, ті активні студенти, агенти змін тощо, у нас виникали завжди складнощі з аудиторією. Ну от ніби студенти включаються в цей процес, і в той же час в межах технічного вузу, нам, я не знаю, як в інших університетах, нам було складно долучити студентів саме до цієї форми роботи, участь у дискусіях і відверті розмови на цю тематику. І навіть коли була така ситуація, от це був останній крайня дискусія з академічної доброчесності, студентський діалог. І окрім того, що була інформація про цей захід у всіх доступних комунікаційних каналах, бібліотеки, університету, була готовність, відстежуючи соціальну активність, долучення студентів до цього заходу. Як в результаті виявилося, потім доводилося виходити в клуб бібліотеки, де чимало студентів займалися своїми справами, було дуже видно. І говорити: друзі, ходіть, поговоримо про академічну доброчесність. Вони так це не спрацьовували. Досить в'яло долучаються до цього процесу. Дискутувати ще не готові, або, можливо, їх поступово потрібно до цього долучати. Наразі рівень соціальної активності, включеності в цей процес.
стала можливою завдяки обговоренню цієї тематики, висвітленню ролі бібліотек з питань академічної доброчесності, до яких зверталася вже пані Світлана Чуканова. Так от, а що ж ми далі будемо робити? Якісь ролі вже зіграні, але сценарії і далі лишаться. У нас буде багато серійний серіал з академічної доброчесності. Так от, власне, що буде далі? Далі бібліотека планує також продовжувати кампанію з формування академічної доброчесності і кроки наступні визначені. Це зйомка соціального відео, ну, спочатку будемо долучатися до створення сценарію, буде робоча група створюватися, прописаний сценарій, для того, щоб зняти дійсно чітке відео, з яким би, яке би торкало студентів і ось академічна доброчесність була не парасольковим терміном, а дійсно я і кожен знаходив щось своє. Звичайно, буде здійснюватися інтерв'ю зі студентами для того, щоб збирати якісь історії і успіхи, збирати їх особистий досвід, розробка інформаційних матеріалів, навчання, відповідальних осіб за перевірку на плагіат академічних текстів на день бібліотека буде продовжувати, виправдовувати. Ну і, звісно, це обласне, що я зазначила, так ми будемо здійснювати цю технічну перевірку певних академічних текстів. І що ще робитиме бібліотека, якщо я частково не здійснюю цю діяльність, в межах інституційного репозитарію було вже створено окремі колекції для того, щоб атестаційні роботи надавати одразу у вільний доступ. В межах цих колекцій. Це є підготовка бібліотек до інтеграції з національним репозитарієм академічних текстів. І це буде той досвід, який ми хотіли зібрати і накопичити. Тому наразі будемо працювати в цьому напрямку. І наразі це питання вже погоджено, і таке дійсно ці роботи будуть відкрити. Можливо, до мене будуть якісь питання, а так, дякую. Дуже дякую, Євгенія.